знову не може вийти з власної половини поля «Динамо». Маріуполь ще чудову контратаку організує. Тотовицький вже в штрафному майданчику. Пас назад під удар. І Маріуполь відкриває рахунок в цьому матчі. 0-1. Ну, да. Ми передрікали, що щось таке може бути. По перших хвилинах відчувалося, що Маріуполь... Нельзя сказати, що це не заслужено. Очень уверенно і очень... Можна сказати, що... К этому шло. Але абсолютно спокійний Бабич ніяким чином не видає радість після цього забитого м'яча. Напевно, пам'ятає, що Маріуполі в попередніх матчах теж забивав першим. Да. Подивіться, як зіграв Тотовицький. Ну, ісполнення отличне, да. І як підключився Бурячук. І зараз, от, можливо, на цьому повторі буде видно, хто з Бурячуком не дограв. Шапаренко не добіжав. Якось три гравці «Динамо» були на істотній відстані від Бурячка в цьому епізоді. Як Бурда, так і Шапаренко ззаду, так і Дерліз Гонсалес, да. Не зрозуміло, кого перекривав в цьому епізоді. Да. Не доіграли.